Ворог продовжує цинічно атакувати Україну. Під удар окупантів потрапив промисловий об'єкт у Тернополі. Тим часом наші військові просуваються на Курщині. Армійці Путіна загрожує там котел. Ліквідовано понтонний міст ворога через річку Сейм. Далі обговоримо важливі новини станом на 20 серпня. Одразу підписуйтесь на Фабрику новин, тисніть на лайк і починаємо. Вночі 20 серпня окупанти РФ завдали удару по промисловому об'єкту у Тернополі, внаслідок чого виникла пожежа. Всі служби, які необхідні для її ліквідації, оперативно виїхали на місце події. Під час брифінгу заступник начальника Тернопільської ОВА Віктор Устенко заявив, на щастя, ніхто із людей не постраждав. Внаслідок ворожої атаки близько третьої ночі відбулося загоряння паливно-мастильних матеріалів на промисловому підприємстві. До ліквідації пожежі залучили рятувальників Тернопільського гарнізону, а також із інших міст області. Працює 20 одиниць техніки та понад 90 рятувальників. Також залучили два пожежні поїзди із Тернополя та Львова. О 6:50 займання вдалося локалізувати. Очевидці публікували відео потужної пожежі. Генеральна директорка ДУ «Тернопільський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України» Оксана Чайчук повідомила, що зранку було зроблено 7 замірів на вміст продуктів загоряння у Тернополі та області. Наразі високих концентрацій шкідливих речовин не виявлено. За даними сервісу IQ Air, станом на 11:55 цього дня – Тернопіль на третьому місці в Україні із забруднення повітря. Концентрація шкідливих речовин наразі в більше ніж 2,5 рази перевищує річне нормативне значення якості повітря в ООС. Втім, порівняно із ранком ситуація в Тернополі покращилась, так як о 9 годині місто було на першому місці. У ніч на 20 серпня противник атакував двома балістичними ракетами «Іскандер-М» КН-23, крилатою ракетою «Іскандер-К», керованими авіаційними ракетами Х-59, а також випустив 26 шахедів. Про таке повідомив Микола Олещук, це командувач повітряних сил ЗСУ. Наші сили ППО збили 28 повітряних цілей у межах Київської, Дніпропетровської, Миколаївської, Херсонської, Вінницької, Хмельницької, Кіровоградської, Сумської і Чернігівської областей. За попередньою інформацією, сьогодні, 20 серпня, ворог атакував столицю України із північного напрямку, ймовірно, крилатими ракетами на кшталт «Іскандер-К». Це була вже п'ята ракетна атака по Києву цього місяця. Силами і засобами протиповітряної оборони ракети були знищені ще на підступах до міста. Про таке повідомив начальник КМВА Сергій Попко. На щастя, у Києві без руйнувань та без потерпілих. Над Дніпропетровською областю вночі підрозділи ПВК «Схід» знищили 2 крилаті ракети. Скільки ж приземлили і БПЛА противника. Російські війська атакували 2 райони області – Сельнельниківщину, і про таке повідомив Керманич ОВА. Там ввечері ворог застосував безпілотник по одному із населених пунктів. По Нікопольщині агресор поцілив ввечері дроном «Камікадзе» по райцентру. Випустив декілька артилерійських снарядів по Мирівській громаді, а вже зранку обстріляв Марганицьку і продовжив терор Нікополя. На жаль, постраждала одна людина. Якої шкоди заподіяли окупанти, ще уточнюють рятувальники. Олег Синьогубов, це очільник ОВА Харківської області, зазначив, що 20 серпня о 6 ранку ворог завдав удару по Куп'янськ-Вузловому. Інформація щодо пошкоджень та постраждалих осіб наразі уточнюється. Крім того, внаслідок обстрілу СМТ «Борова» пошкоджено 3 приватні житлові будинки. Продовжує ворог тероризувати і Донецьку область. За даними голови ОВА Вадима Філашкіна, внаслідок обстрілів у різних районах Донеччини зазнали поранень та загинули люди. У Краматорському районі в селі Зарічне Лиманської громади загинули 3 людини, ще 2 будинки пошкоджено. У Бахмутському районі в місті Торецьк одна людина, на жаль, загинула і ще 3 отримали поранення. У Сіверську також загинула одна людина, а ще одна отримала поранення. У Часовоярській територіальній громаді поранено 2 людини. За добу із лінії фронту було евакуйовано 3426 людей, серед яких 302 дитини. Далі до Запорізької області, яка теж страждала від терору Росії.
За останні 24 години окупанти 376 разів били по 9 населених пунктах цього регіону. Голова ОВА, це Іван Федоров, каже, що надійшло 9 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі, на щастя, не постраждали. А на Сумщині в ніч на 20 серпня ворог завдав ракетного удару по об'єктах енергетики Глухівської громади. Внаслідок ворожої атаки без електропостачання залишилося 72 населені пункти, понад 18,5 тисяч абонентів. Наразі ведуться аварійно-відновлювальні роботи, і про таке, власне, повідомляють в ОВА. Від обстрілів також потерпав південь країни. Ворог вкотре вкрив вогнем житлову забудову у Херсоні. Через атаки потрощено житлові будинки, господарчі споруди та газогони. У ОВА розповіли, що постраждала дівчина 14 років. Вона дістала контузію та черепно-мозкову травму. Лікарі надали потерпілій меддопомогу на місці. Стан дитини задовільний. Всі окна вибиті, двері вибиті, потолки побиті, газовий щотчик перебиті, газова труба перебита, електрощотчик побиті, ні одного окна цілого. За всі злочини ворога обов'язково буде покарано. Рухаємось до наступних новин. Інститут вивчення війни повідомляє, що українські сили просунулися у Вишневці на Курщині. Це на південний захід від Коренового та за 14 кілометрів від міжнародного кордону. Про таке свідчать геолокаційні кадри, опубліковані 19 серпня. Відомий російський так званий військовий блогер, пов'язаний із Кремлем, стверджував, що українські війська – також просувалися в межах Руського поріччя, що на південний схід від Сучі та за 17 кілометрів від міжнародного кордону. Також на схід від Агронома, це трохи на схід від Сучі та за 15 кілометрів від міжнародного кордону. І на схід від Спального, на південний схід від Сучі та за 5 кілометрів від міжнародного кордону. Радіо «Свобода» повідомляє, що понтонна переправа, збудована російськими військовими через річку Сейм у Курській області Росії, зникла. Поруч із місцем, де вона була, піднімається дим, ймовірно, від вибуху. Нові супутникові знімки, зроблені 19 серпня, показують, що за 500 метрів від понтонної переправи між селами Зване та Глушкове зафіксовано дим. Раніше спалах поблизу переправи помітили супутники системи NASA FERMS, що фіксують пожежі на земній поверхні. Ще один понтонний міст, збудований на схід від села Глушкове, на знімку за 19 серпня, як і раніше є. Раніше супутникові знімки показали, що російські військові змогли побудувати дві понтонні переправи через річку Сейм у Курській області, де ЗСУ знищили два стаціонарні мости. Ці мости з'єднували ділянку площею близько 700 кілометрів від решти Курської області. Через них йшли постачання боєприпасів російським військам. Наразі ця територія фактично відрізана і, швидше за все, найближчим часом буде зайнята ЗСУ. Натомість Більд пише, що Україна ось-ось може утворити котел на річці Сейм. Всередині залишиться приблизно 3 тисячі російських солдатів, а щоб оточити окупантів, залишилося 5 кілометрів. Як повідомляє експерт видання із аналізу відкритих даних Юліан Рюбке, держкордон між РФ та Україною на півдні та заході котла підготовлено до оборони. Але росіянам буде важко оборонятися, якщо ЗСУ наступатимуть зі сходу. Крім того, на заході українці вже перейшли кордон та взяли під контроль невелику ділянку території РФ у 15 квадратних кілометрів до річки Сейм. Там знаходиться хутір Отруба. Та на цьому не все. 19 серпня у мережі з'явилося відео, як стверджується, із Курської області, на якому вулицями населеного пункту їде танк під біло-червоно-білим прапором. Ці ексклюзивні кадри передав журналістам білоруський військовий із позивним «Жерар». Це командир відділення евакуації бронетехніки 225-го окремого штурмового батальйону ЗСУ. Білоруси створили у складі батальйону свій підрозділ «Тур». Команда
командування сприйняло створення білоруського підрозділу позитивно. Тим більше, що він показує результат. Також Жерар розповів, що його батальйон першим увійшов до Курської області. Крім того, білоруський танковий підрозділ, що входить до 225-ї ОШБ, навесні вибрав для України унікальний трофей – сучасний російський танк Т-90М «Прорив-3». Ця модифікація – одна із нових російських розробок. Тим часом видання РБК «Україна», посилаючись на власні джерела у військово-політичному керівництві, пише, що російський диктатор Володимир Путін наказав своїм військовим витіснити українські війська із Курської області до 1 жовтня, але не знімати сили із ключових ділянок на Донбасі. Співрозмовник видання зазначив, що завдання армії ворога – звільнити Курську область будь-як, не знімаючи сили із ключових ділянок, де Росія веде наступ на Донбасі. Йдеться передусім про Покровський та Турецький напрямки. Наразі наступ окупантів на цих напрямках не сповільнився, скоріше тільки посилився. Фактично, росіяни зараз намагаються спрямувати у Курську область мікс підрозділів із усіх напрямків передової, крім Покровського і Турецького. Це, своєю чергою, свідчить про те, що противник, по-перше, має у своєму розпорядженні зараз обмаль, так би мовити, вільних сил та резервів. По-друге, що обмежені успіхи під Покровськом і Турецьком на шальці терезів Кремля стоять вище, ніж повернення контролю над Курською областю, зазначається, власне, у матеріалі. Водночас командир Ахмата Абті Алаудінов заявив в китайській пресі, що в найближчі 2-3 місяці завершаться не тільки дії на Курському напрямку, а й повністю так зване СВО. Як ви оцінюєте це Курське направлення? Довго чи скоро? Який час буде? Я думаю, что в ближайшие 2-3 месяца это полностью все завершится, и причем завершится не только на Курском направлении, а полностью все СВО. Рухаємось далі. Associated Press повідомляє, що Білорусь розгорнула авіацію та війська протиповітряної оборони біля кордону з Україною через день після того, як самопроголошений президент Олександр Лукашенко оголосив, що розмістить майже третину військових Україні вздовж кордону. Білоруські військові розгорнули зенітні ракети та солдатів радіотехнічного корпусу, заявив на національному телебаченні генерал-майор Андрій Лук'янович, командувач білоруськими військами ППО. Він назвав цей крок значним збільшенням. Associated Press нагадує, що загалом білоруська армія налічує близько 60 тисяч військових. Далі до новин на передовій в Україні. За даними Інституту вивчення війни, у неділю та понеділок 18 та 19 серпня відповідно, росіяни продовжили наступальні операції у районі Липців, Глибокого та Вовчанська. Також релокаційні кадри від 18 та 19 серпня вказують, що російські війська нещодавно просунулися на південний захід від Новоселівського та на південний захід від Андріївки. Крім того, декілька так званих воєнкорів РФ додатково заявили, що росіяни захопили весь Нью-Йорк і зачищають позиції в північній частині населеного пункту, аби наступати на північ у напрямку Нелипівки, підтримуючи зусилля із просування до Нелипівки і західної частини Залізного. Проте Інститут вивчення війни поки що не спостерігав візуального підтвердження жодної із цих заяв, а також досі немає візуальних доказів того, що російські сили контролюють увесь Нью-Йорк. Загалом же у Генеральному штабі ЗСУ кажуть, що протягом минулої доби зафіксовано 158 бойових зіткнень. За уточненою інформацією, вчора, це 19 серпня, противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах одного ракетного удару, а також 78 авіаударів. Крім цього, здійснив 4624 обстріли та задіяв для уражень 1448 дронів «Камікадзе». Понад третина від усіх боєзіткнень за добу припадає саме на Покровський напрямок. Там наші захисники відбили 63 атаки. Найбільше у районах Новогродівки, Михайлівки та Воздвиженки. Крім того, завчора авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України завдали 9 ударів по районах зосередження особового складу і ОВТ противника. Один по пункту управління, один по засобу ППО, два по артилерійських системах та 4 по інших важливих цілях російських окупантів. Станом на цю хвилину це всі новини. Я щиро вдячна вам за перегляд і закликаю написати свої думки щодо почутого та побаченого. Вподобайте цей випуск і обов'язково підпишіться на Фабрику новин. Побачимось!